1 вересня по обіді до дільничого офіцера села Оженень, що неподалік Острогани, дійшло повідомлення від 69-річного місцевого мешканця. Той заявив, що за місцем проживання підпалив власного 32-річного племінника. Прибувши на місце злочину, медики та правоохоронці на подвір'ї будинку знайшли обгорілого чоловіка, якого відразу з опіками тяжкого ступеня забрала карета швидкої. Під час прибуття на місце події було встановлено, що дійсно на подвір'ї одного з господарств перебував молодий чоловік з ознаками, що його підпалили. На ньому були явно виражені тілесні ушкодження. На місці події було зафіксовано дійсно сліди підпалу по місцю проживання в будинку, а саме обгорілий одяг на потерпілому, обгорілі предмети на ліжку, де знаходився потерпілий. У ході розслідування поліцейські попередньо встановили, що між двома чоловіками виникла чергова побутова сварка. Племінник начебто зловживав спиртними напоями та не допомагав по господарству. Тож дядько по лінії батька взяв ємкість з бензином, вилив на родича, що лежав на ліжку, та підпалив. Потерпілий, охоплений вогнем, вибіг на вулицю і почав кричати про допомогу. В той час зловмисник намагався загасити пожежу у помешканні. Наразі він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Йому загрожує довічне ув'язнення. На даний час підозрюваний затриманий в порядку 208. Йому буде оголошено про підозру за частиною 2 статті 115. Пункт 4 – це замах, закінчений замах на вбивство, який вчинений з особливою жорстокістю. Від потерпілого відібрані ґрунтовні пояснення з приводу вчиненого злочину. Уже в процесуальному порядку підозрюваний визнавальних показів не дає на сьогоднішній. Наразі потерпілий перебуває в опіковому відділенні Рівненської обласної клінічної лікарні. Медики оцінюють його стан як вкрай тяжкий. Та жодних прогнозів не дають. Однак, якщо чоловікові вдасться вижити, на нього чекає велика кількість операцій по пересадці шкіри. Стан цього пацієнта дуже важкий, поступив він також в дуже важкому стані, оскільки він отримав опікову травму. Зверхкритично, можна сказати, для життя, це 90% поверхні тіла в нього пошкоджених шкірних покровів. Плюс до того він надихався якби гарячого повітря, тобто отримав опіки дихальних шляхів. І в нього є реальна загроза для життя. 32-річний чоловік перебуває у свідомості. Його вже навідувала рідна тітка. Від коментаря жінка відмовилася. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.